вітаю. Лідер партії «Сила і честь» Ігор Смішко. Ігор Петрович, добрий вечір. Дякую, добрий. Що з нами сьогодні. Ми будемо розгорнуто відповідати на це запитання, але в бліц-режимі, на вашу думку, наскільки реальна повномасштабна війна? З воєнної точки зору Росія підготувала все для того, щоб провести успішну наступальну операцію. Ця операція може дозволити їй окупувати значну територію, але 140 мільйонів не можуть окупувати 40 мільйонів населення. Це буде кінець для Росії і її дезінтеграція. Але це з воєнної точки зору. З політичної точки зору Росія піде тільки в тому випадку, коли зможе продати для свого народу і населення, і для світової спільноти, перш все в Європі, що це буде операція по принужденню к міру на території України. Всі розмови, які в нас, будь-які ток-шоу, будь-які заяви про те, що в нас є можливість нам наступати і вирішити проблему в окупованих територій на Сході військовим шляхом, це пряма допомога агресору і можливість втілення воєнної можливості в політичну, внутрішню і зовнішню. Ці всі провокації треба пресікати. До речі, наші Збройні Сили не здатні в нинішніх ситуаціях, абсолютно не здатні для звільнення території. Я вже не говорю про всі наслідки міжнародні і військові наслідки для цього. Тобто, якщо ми не дамо повод, є вірогідність уникнути конфлікту. Якщо ми підемо на провокацію, то, ще раз повторюю, на жаль, в Кремлі нема людей, які воювали. Це не Карибський кризис 61-го року, коли офіцер морський, який воював Кеннеді, і офіцер, генерал Червоної армії Хрущов розуміли, що таке війна. А на сьогоднішній день все залежить, на жаль, від однієї людини. І ми повинні зробити все, щоб не дати можливість провокацію використати для нападу на нас. Дякую. Мені дуже важко завжди приймати участь в ток-шоу, тому що я звик, що лікарі повинні говорити про медицину. Військові – про військові справи. Фахівці з ядерних реакторів повинні займатися ядерними реакторами. І коли в аудиторії збираються говорити про військові справи, давайте факти називати своїми речами. Військова наука – це не розмовний жанр. У нас окупована територія, захоплений Крим. У нас окупована частина на Сході. На сьогоднішній день Західний, Північний округи Збройних сил Російської Федерації розвернуті повністю, відпрацювали всі операції по різних сценаріях окупації України. В тому числі угрупування з Білорусі нависає над нами абсолютно також підготовлено для наступальної операції. Безпрецедентна реакція НАТО. Коли командування, європейське командування Сполучених Штатів переводило свої війська в режим невідворотності можливого конфлікту. Коли ще було, щоб міністр оборони Сполучених Штатів, радник з національної безпеки, державний секретар, міністр оборони Британії телефонували нашим відповідним чинникам і посилали сигнал, перш за все, в Москві, що ми розуміємо дуже серйозну ситуацію, і ми з вами. Але ми з вами чим? Дипломатичними засобами. Ми не член НАТО. П'ятої статті захисту нема. Не треба мати ілюзій. Прекрасно розуміє президент Путін. За нас НАТО воювати не буде. Тільки що в Арктиці 4 атомних підводних човна всплили російські. Американська розвідка показала, що там випробували торпеди з головкою нуклеарною, яка може спричинити атаку на узбережжя Сполучених Штатів і дуже важкі наслідки. Друга ядерна держава, не забувайте про це. Далі. Президент діючий Російської Федерації, він вважає найбільшою катастрофою – це розпад Радянського Союзу. А досягнення найбільшим його – це Абхазія і Крим. Це в його виступах. Декілька днів тому назад Пісков говорить, що якщо буде провокація з боку України, якщо вони підуть силовим на Донбасі, то ми будемо реагувати військовими засобами.
на запитання, буде війна, він каже, так, а там війна вже є, громадянська війна. Я військова людина. Ви розумієте, що таке стягнути ці угрупування? Ви думаєте, що бюджет Росії, він перемістили сюди, туди, можна викидати ці гроші? Це шалені гроші і ресурси, які вже потрачені. Що соціально-економічна ситуація в Росії прекрасна, інфраструктура прекрасна, в Хабаровську нема, люди встають, бо соціалка падає. Ці ресурси кинуті, і їх не можна декілька разів кидати туди-назад. Зараз ситуація така, що Кремль, він показав відношення до Європейського Союзу з комісаром, який приїхав туди, він показав, що він, в принципі, крім сили, нічого не поважає. Американці – це єдина сила, яку вони зараз вважають адекватною. І редактор «Національна оборона», дуже впливовий часопис в Росії, Коротченко, дає інтерв'ю декілька днів тому назад. І він говорить, безумовно, треба досягати своїх цілей. Безумовно, треба іти і бути готовим. Ну, у нас там, на Донбасі і на Луганську, наші громадяни Російської Федерації. Президенту Путіну нема, не треба питати у Державної Думи рішення на проведення операції. Ми повинні раз і назавжди вирішити питання і примусити до миру час громадянської війни на території України. Жириновський, це, вибачте, заступник керівника Державної Думи. І в цей час, коли говоримо, ми не повинні реагувати, перша умова підготовки до війни – це робота з своїм населенням, підготовка населення, що воно сприйняло такі акції з боку свого уряду. Ви пам'ятаєте, Глєєвіц потрібен був Абверу для того, щоб виправдати напад на Польщу. Так от, все є на сьогоднішній день підготовлено. Як далі вийде, чим ми можемо реагувати? Безумовно, треба було всі роки розуміти, ще раз повертаюсь, лікар, вчитель і офіцер – оце самі поважні люди в країні, як наша землячка Голда Меїр говорила. Що ми робимо для армії? На жаль, я абсолютно згоден. Ми втратили ці роки, от зараз, останні, для того, щоб, ви знаєте, які у нас зараз проблеми з молодшим офіцерським складом? Ви знаєте, які проблеми з комплектуванням? А ви знаєте, які комплектування у нас ВПС і ППО? А в Росії за цей час повітряно-космічні війська, яким чином вже переозброєні, вони навіть не заходячи в наш простір, зможуть атакувати наші цілі тут. І єдине, що може зупинити, це міцна економіка, це міцна армія, це міцна інформаційна політика всередині. Але абсолютно це іще один ворог, який в нас сидить. І якщо ми не будемо це робити і закривати очі, то вибачте, одні вмирають в окопах без серйозної підтримки держави, а інші просто розмишляють, не треба це особливо брати в увагу. Дякую. Дуже гарно було б подивитися по часовому виміру, скільки у нас вдалося поговорити про серйозні речі, які стосуються військової справи і частини військової справи під час війни – це інформаційної війни і спеціальних психологічних інформаційних операцій. І повірте мені, я думаю, що ця передача, вона буде купована російським телебаченням і буде використана в Росії для того, щоб ще більше переконати, що у нас громадянська війна, що у нас в парламенті є люди, які не визнають, що є агресія. Це ще раз підтверджує те, що я весь час говорив. Поки військова контррозвідка не опиниться в Міністерстві оборони, поки ми не перестанемо гратися в війну, а війна – це не демократичні засоби обговорення на ток-шоу, питань, на яких не може бути дві відповіді. Війна або є, або війни нема. Поки наші народні депутати, і більшість це повинна була б давно вже проголосувати, кожний з народних депутатів, кожний з членів уряду, кожний військовослужбовець, державний службовець повинен дати відповідь, чи є агресія з боку Росії проти України, так чи ні. І він може, як приватна особа в бізнесі, мати свою точку зору, але не перебуваючи на офіційній службі державі у відповідних органах. І воєнна контррозвідка швидко б навела з цим лад. А тепер то, про що ми не встигли поговорити. Створення цього центру, на жаль, час майже з'їли, але знову гратися тут неможливо. 1984 рік.
закрита директива 130 з питань національної безпеки Сполучених Штатів, підписана Рейганом, де він вперше сказав, крім тріади національної сили, економіка, армія, дипломатія є інформаційна. Це сила державна, національна, яка повинна використовуватись державою повністю для захисту своїх національних інтересів. З того часу, 1999 рік, Клінтон, закрита директива, вони зараз розсекречені, 68, перепрошую, яка створила в Сполучених Штатах інституційно інституції, які займаються боротьбою з ворожою інформаційними атаками та захистами національних інтересів Сполучених Штатів. Фахівці, знаєте, де готовяться? Національний університет оборони, відповідні коледжі Збройних сил і Національний центр Міністерства закордонних справ Державного департаменту. Міністерство оборони отримало вперше після Другої світової війни повноваження вести інформаційні війни, які прописані в Field Manual для всіх трьох розвиток видів Збройних сил і для Агентства національної безпеки. Створена рада в Раді національної безпеки і оборони по розробці плану ведення інформаційних і стратегічних комунікацій уряду Сполучених Штатів, в яку входять заступники міністрів оборони, заступник державного секретаря, заступник міністра фінансів, заступник міністра економіки і директори ЦРУ, директори ФБР. В Росії 2011 рік директива президента Путіна про основні напрямки інформаційної діяльності Збройних сил Російської Федерації. Традиційно, якщо Сполучені Штати це створили після Другої світової війни, у них заборонено було, до речі, після Другої світової війни, щоб контенти, які розробляє Американське агентство інформації USIA та Голос Америки, Радіо Ліберті і таке інше, ця інформація заборонена для використання всередині Сполучених Штатів, щоб діюча адміністрація не використовувала для своєї популяризації в народі і не руйнувала демократичну систему змагання. А в Росії, як в Німеччині під час Другої світової війни, Міністерство агітації і пропаганди чи Центральний комітет комуністичної партії, там існувало і до цього часу існує Міністерство оборони, за цим опікується. Військовий інститут російський під час Радянського Союзу і зараз. Він готує прекрасних фахівців, офіцерів для агітації, контрпропаганди на наших каналах, деякі прекрасно виступають російською мовою і дуже гарно пропагандують відмовитись нам від європейського курсу розвитку до цього часу. Ми зараз створюємо, у мене нема відповіді, де інституційно буде знаходитись, хто буде готувати кадри, хто буде фінансувати і яка законодавча база дозволить розвідувальному співтовариству в директиві Рейгана сказано, хто дає основну інформацію для цих речей. Розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів. От зараз ми оцей безумовно прив'язаний за вуха фейк, тому що якщо були докази у Російської Федерації, у їхньої гру ГШ, про те, що це наш був безпілотник, повірте, ми вже це бачили. Але як реагувати на це? А для цього наша розвідка, Комітет з питань розвідки, він повинен був аргументовано розказати, як це з'явилось, як воно йшло, які засоби масової інформації. І нарешті, а де ми збираємося боротися з цими фейками і дезінформацією? Всередині країни чи зовні? Назовні у нас головна проблема. Ви подивіться прямий ефір РАР, дуже відомий політолог в Німеччині, з чалим нашим Олександром, колишній заступник міністра закордонних справ. Коли вони розмовляють, і він його питає, Олександра Рара, а як Франція це дивиться і Німеччина? Він там живе. Він один із самих сильних політологів по країнам Східної Європи. Він каже, ну слухай, у нас головна проблема, що всі ще досі вважають гражданська війна у вас. Ви ж та там треба працювати перш за все. А для цього, щоб там на їх території працювати, ця структура, вона повинна мати інституційно настільки сильну підтримку, гарний бюджет. І це гратися неможливо. Дякую за увагу. Дякую.
Думаю, що ми всі пересвідчили, що інформація – це дійсно четверта складова національної державної сили. І ще раз, економіка, армія, дипломатія і інформація. Я вам приведу в директиві, підписаною президентом Обамою, на вимогу Конгресу Сполучених Штатів, 2011 рік, він визначив фреймворк, це рамкові параметри стратегічних комунікацій уряду Сполучених Штатів для проведення інформаційної політики. Це координовані слова і дії уряду Сполучених Штатів з вибраними цільовими аудиторіями для залучення їх і переконання в інтересах національної політики Сполучених Штатів по заходу, захисту своїх національних інтересів і оборони. Це в всіх країнах світу. Якщо держава цей елемент упускає і створює можливість у себе всередині країни більш сильні інформаційні політики проводити, такі держави, згідно з теорією гибкої сили, вони навіть, це відомо, скільки людство існує, всі війни гібридні. Держава може всередині бути розложена, але слова і діла. Якщо слова, 40% слів, не підтверджаються 60% справами, якщо ми говоримо, що ми боремося з корупцією, ми повинні показувати результати, бо люди не повірять в це. Якщо ми будуємо сильну армію, ми повинні показати, що ми будуємо сильну армію і показати її. Якщо ми будуємо економіку, то ми повинні показати успіхи в економіці. То будь-які слова, вони не будуть впливати на цільові аудиторії. Дякую, пане Ігоре.